to sa jedný vydomý český kompozitor Bedřich Smetana. Або Bedřich Smetana, не знаю, як ви краще знаєте під яке. Зараз будемо проходити по шлюзах. Якщо ви будете колись летіти вправо, то аеролінки ці молоді опускають усім, або ви їздите чеськими автобусами, вони ж теж пускають. Ця молодія вважається одна із таких самих відомих молодій. Бедріха Сметани або Бедріха Сметани. Запам'ятайте, що Бедріх Сметана 10 років, останніх років свого життя був повністю глухий. І молодію, яку ви чуєте зараз, він створив, не маючи повністю зовсім слуху. Як він це зробив, ніхто не знає, але мелодія мені подобається. Думаю, що і вам сподобається. Значить, Бедріх Сметана помер 12 квітня, він похоронений на Вишеграді. І 12 квітня кожного року, вже більше як 50 років, у Празі проходить міжнародний фестиваль «Пражська весна». Якщо хтось з вас любитель класичної музики, тут вот как дежурный поворот. Ну, правильно, все это время. Там закрылись ворота. Так, уже уровень падает. Ну да, вот не было, они вот закрылись уже. Уровень падает воды. Мы опускаемся потихонечку. Было до серого фона. Вот уже вот столько спустилось воды. Я понял, что я буду поднимать, да? Просто давай попробуем.
крокодила немає, бачите. Все запущено, давай. Нехай стукає чи що. Та щось приведу. А ми все бачили, тільки прийшов до нас. Та ну їх ясний день. Ну, ти радше подивити. Ой, ви можете помовчати? Молчу, а що? Ну там мне же на видео вы говорите. Так, ми продовжуємо нашу екскурсію, випливаємо з шлюзу і продовжуємо. З правої сторони, точніше ви зараз побачите мостик, а на мостику ви побачите з лівої сторони такі два маленькі будиночки з віконечком. Дві маленькі будки з віконечком. Значить, щоб ви знали, що це будки, де вибиралися гроші за перехід через міст. Такої можливості, як у вас, зараз гуляти по Карловому мості туди і назад 20 раз і фотографуватися у людей ніколи не було. По тій причині, що за те, що ви перейшли, тобто міст потрібно було завжди чинити, а гроші вибиралися за перехід чи за переїзд. А тому, якщо ви проходили через міст, ви платили копієчку, якщо проїжджали на коні, то платили більшу копієчку, якщо проїжджали возом, то платили велику копієчку. Ну а за мостом з правої сторони побачите Гростеатр, Гростеатр або Чеський національний театр. Зараз ми проплуємо під мостом. І ви зверніть увагу з золотою короною, Чеський національний театр. Драматичний театр, про нього вам буду розповідати, що це другий театр. Уявіть собі, що перший театр побудували в році 1881-му в Чехії для себе. Але через два роки відбувся великий пожар, по такій пригоді, не знаю, звідки він взявся, подіяли різні версії, і практично театр згорів. І чехи вирішили побудувати новий театр, вони кинули клич чехи собі, або чеський народ собі, то називалося народ для себе. Зібрали мільйон золотих, в той час то була неймовірно велика частка. Збирали по цілій Чехії, давали гроші дворяни, було велике поїщення, було велике.